Добрий вечір. Перший про головне коментарі продовжують інформаційний тиждень, інформаційний вечір на каналі ЗІК. Справа Насірова, Роттердам Плюс та століття української революції будуть темами цих кількох наших ефірів протягом усього вечора. В студії Андрій Тичина та Ксенія Смірнова. Так, доброго вечора. Дякуємо, що ви приєдналися до нашої компанії сьогодні, як і наші гості, адже найважливіша тема зараз прикута увага майже всіх журналістів, телекамер, того, що відбувається саме з паном Насіровим. Вже окрестили це Насіріада. От як буде розвиватися події, враховуючи те, що пана Насірова відпустили під заставу, будемо дізнаватися завдяки нашим гостям. Це Юрій Дерев'янко, народний депутат України, позафракційний, та Віктор Петруненко, адвокат пана Насірова. Добрий вам вечір. Добрий вечір. Отже, відсторонений керівник ДФС Роман Насіров вийшов на волю під заставу у 100 мільйонів гривень. Лук'янівське СІЗО він покинув учора близько 23.15. Перед тим сфотографувався на пам'ять із сокамерниками. Як повідомив народний депутат Мустафа Найєм, заставу за Насірова внесли дружина Катерина і тесть Олександр, власник корпорації «Altis Holding». І ось перші слова Насірова після звільнення з-під варти. Дуже вдячний своїй родині, що вони якось вирішили і знайшли цю шалену суму, але я з цим не зовсім ще погоджуюсь, бо краще, знаєте, вже бути без вини, притягнути, знаєте, бути відповідальністю. Але от зараз починаю вже думати, що може навіть так і краще, що буде більше можливостей, в тому числі через спілкування з засобами масової інформації. Ви зараз... Ви браслет вже одягнули? Вже одягнули. А можете показати? Ні, нічого цікавого на ногі, така штука висить, де і все. Я ніколи не збирався тікати, вже цьому є достатньо багато підтверджень. Всі вже знають, що цю справу, знаєте, там... піднімали, обговорювали ще починаючи з грудня. В мене, ваші ж колеги, я не знаю, чи є десь тут присутні, останні два тижні до, скажімо так, до 2 березня, багато разів задавали питання, казали, ми знаємо, що є готується підозра, чи знаєте ви, там, що плануєте робити. Фактично люди просто питали, не збираєтесь ви кудись виїжджати, чи щось інше. І всі розуміють, що якщо б було таке бажання, да, то це би там 100 разів вже зробив. Але нема навіть приводу, чому це робити. Да? Я ще раз кажу, нема ніякої вини. Всі інкриміновані, вся інкримінована підозра, вона повністю безпідставна, там нема жодних доказів. Я це достатньо, я думаю, детально довів під час апеляційної інстанції. Просто ми бачили також, що апеляційний суд фактично не хотів приймати, знаєте, як непопулярне, скажімо так, рішення і залишив його не в одну, не в іншу сторону. Але я як ніколи не збирався нікуди їхати, так ніколи і нікуди і не збираюсь. Я буду тут, я буду знаходитись фактично вдома, готувати повноцінний захист. І повертаємось до нашого гостя. От ви знаєте, дуже блискавично, тікати чи не тікати, це окреме питання, зараз ми будемо обговорювати. Досить блискавично відреагували вчора на звільнення саме соцмережі. Дуже цікаво було спостерігати за думкою суспільства. От основним меседжем, який я от прослідила, це було сім'я, ячейка, суспільство після слів пана Насірова. І потім акцент робилося саме на ячейці. Отак от цікаво, чи з приводу ячейки, або де саме взялися ці гроші в величезної кількості. До речі, що пан Насіров сам до того казав, що воно нема такої суми, а потім раптом з'явилося. Чи будуть ставити до вас питання представники НАБУ, можливо, інші органи, і чи є на це відповідь? Як ви знаєте, заставу вносили дружина і її батько, тесть Романа Насірова. Роман Насіров до свого часу був бізнесменом, він теж мав легальні великі доходи. Його тесть – це бізнесмен відомий в Україні, знаний. Тому він зумів тесть акумулювати цю потрібну суму. От про тесті, ви знаєте, я просто маленький акцент зроблю. Про це вже пишуть і медіа, «Українська правда», серед іншого, згадую про це, що саме тесть Олександр Глібовський, власник корпорації, згадуваний Андрієм, другою за величиною, підрядник Євро-2012. З 10-го року компанія пана Глібовського виграла державні тендери на загальну суму 3,3 мільярда гривень. Тобто, це інформація народного депутата Мустафи Найєма. Так, не всі. Зрозуміло, що було багато скандалів саме
саме пов'язане з поверненням коштів, які там залишаються недовиплачені з євро 2012, хоча на порі зараз 2017 рік. Тобто, ну, дуже багато питань саме у суспільства. Звідки ж такі гроші? Ну, я запитував у пана Олександра. Ці гроші пройшли фінмоніторинг, тому ніяких проблем немає. А у вас виникають питання? Ви знаєте, будь-які гроші, які вносяться як застава, вони мають мати легальне походження. Тому і дружина, яка вносила, і тесть, який носив ці гроші, вони мають мати підтвердження про легальне походження цих грошей. Відповідні процедури перевірки, я думаю, що НАБУ чи фіскальна служба має перевірити. От, і в разі, якщо вони мають легальне походження, вони мають бути, мають право бути внесені, безумовно. Але я не думаю, що для цієї родини це якась проблема внести там 100 мільйонів, враховуючи ті цифри, про які ви зараз сказали. Це тільки бюджетні кошти, не говорячи про всякі інші підряди, які за цей період часу здійснювались. От. Просто цікаво, чому перед цим пан Сіров стверджував, що в нього нема жодної такої кількості грошей, щоб отримати таку заставу. А потім раптом, ну, дуже швидко вони з'явилися. Ну, так у нього ж дійсно цікаво. Немає. А в дружина міг, це міг не продати, що не потрібно. Немає дійсно. Він вже знаходився в СІЗО. Ні, ну, тобто ви маєте фізично, у нього в кишені немає такої. І фізично не було, і 100 мільйонів. Це ж не 50. Ми зараз маємо систему електронних декларацій, і будь-хто, наш глядач, любий, може зайти на сайт НАЗК і подивитися на декларацію електронну пана Несірова, і там є, і там мають бути вказані його статки, і гроші, які є, і на рахунках у банках, і готівкові, і його дружини. Тобто, тому, якщо в наступній декларації в нього не буде там якоїсь квартири чи чогось подібного, знаєте, то буде зрозуміло, звідки гроші. Я вам хочу просто пояснити. Тому, якщо в цій декларації видно, що дружина має понад 50 мільйонів гривень, то це означає, що, звісно, вона може ними розпоряджатися, вносити і все інше. Ну, або члени сім'ї, які у пана Насірова. Тому зараз ця система запрацювала. От, якщо б пан Насіров отримав за якийсь період часу більше разового доходу, більше, як там, 80 тисяч гривень, він мав би задекларувати, як зміну майнового стану, також це вказати. Тому з точки зору контролю суспільства за будь-яким чиновником, ми маємо вже таку ефективну систему, яка запрацювала, тому це можна це спостерігати. От. Але я би хотів тут буквально кілька слів сказати про те, що це от перший прецедент, коли ми маємо можливість спостерігати, як справжній судовий процес і перебіг от всіх, і перебіг, справжній перебіг от оцих всіх дискусій відбувається публічно, відбувається дійсно в суді, відбувається за участю адвокатів, за участю сторони звинувачення. І це тільки тому відбулося, що суспільство, йому було не байдуже, що буде з цим конкретним випадком, коли такому великому посадовцю пред'явили підозру. Це перше. І друге, хочу вам сказати про те, що це якраз той випадок, коли не має значення, яке прізвище. Це той випадок, коли має значення, що суспільство хоче отримати кінцевий результат, але в площині логічній. І ті всі протиріччя чи суперечності, про які ви говорите, то він буде тікати, то він не буде тікати. Говорить якраз про те, що це дуже все суперечливо. Він каже, що він не буде тікати, а адвокати там на суді, наприклад, намагалися зробити так, щоб це стало можливим. Він каже, що він нічого не буде робити, але, знову ж таки, всі умови для того, щоб це щось зробити, так само максимально створювалися. Тому я ще раз хочу сказати, що ну не вийшло, можливо, реалізувати якийсь інший план, який готувався десь там в адміністрації президента чи ще десь. Ну, почекайте. І це єдине добре на цьому етапі, що відбувається. Обертів зараз, щоб робити якісь конкретні висновки, адже що може статися, про це говорить і Назар Холодницький, так. Спеціальний антикорупційний прокурор. Ось його думка і його оцінка того, яким чином може скористатися пан Насіров своїм нинішнім становищем. При обранні вказу запобіжного заходу Роман Насірову суд встановив низку обов'язків, які він повинен дотримуватися. Він повинен здати всі паспорти для в'їзду-виїзду за кордон. Він повинен не відлучатися від місця постійного проживання, з'являтися за першим викликом до прокурора-детектива. У випадку, якщо згідно КПК підозрюваний порушить хоча б одну з умов, з обов'язків, які покладені судом, застава ця звертається в дохід держави в державний бюджет. Тобто це автоматично зараховується в дохід держави.
Якщо запобіжний захід припиняє свою дію, то згідно КПК і підозрюваний не порушив жодного разу викладених умов, вказана застава повинна бути йому повернута. Цей розмір зараз зберігає, ця застава зараз зарахована на спеціальний рахунок. Вони, ці гроші фактично є заморожені, недоторкані. І доки не буде прийнято рішення по запобіжному заходу чи по суті по справі, вказані гроші зберігаються на окремому рахунку. Якщо він втече, то країна заробить 100 мільйонів гривень. Але країна втратила 2 мільярди. Країна втратила 2 мільярди, але якщо він втече, все одно справа ніде не дівається. Зрештою, це його вибір буде. От Національне антикорупційне бюро також не може гарантувати, що Насіров не втече за кордон. І як зазначає прес-секретар НАБУ Світлана Оліфіра, бюро обмежене можливостями, передбаченими чинним законодавством, і якихось додаткових заходів відповідно не застосовувати. Знаєте, чисто як громадяни реагують на це. От ми тільки що чули від журналістів 2 мільярди і 100 мільйонів держава отримає. Ну не виглядає це, що от ці 100 мільйонів зараз більше нагадують саме відкуп на рахунок, якщо він дійсно вирішить, якийсь один паспорт там залишиться, він не може порахувати зараз, скільки там в нього ще не відібрали. Можна я так скажу? Так, до вас. Знаєте, коли я слухав пана Назара Холодницького, то я чекав, коли ж він як юрист почне говорити. Він все нам говорив такі загальновідомі речі, які не стосуються сутності справи. Втече, не втече, паспорти, обов'язки, заробимо. Вибачте, що значить заробимо? Насіров не спричинив державі шкоди на жодну копійку. І пан Холодницький це чудово знає. Якщо він цього не знає, то йому треба покласти диплом юриста і йти займатися чимось іншим. Це я вам говорю відповідально. Тобто у вас залізні докази зараз, от я бачу. Ну, тут не, справа не в доказах. А в чому? Справа в тому, що не може бути доказів в такій справі. Підозра, ну, обвинувачення юридично неспроможні. І саме слідство це зафіксувало. Повідомлення про підозру містить згадку про статтю 100, але компільовану податкового кодексу. Якщо почитати далі, то там слідує таке, що розстрочення, відстрочення, сплати – це возмездна основа. За проценти, які становлять 120% облікової ставки Нацбанку річної. Тобто це, якщо компанія, юридична особа отримає відстрочення платежу, то вона повинна сплатити державі з кожної гривні, там, тисячі, мільйона, 36% річних. Тобто держава, віддавши, давши компанії можливість не платити в цей час, а трошки пізніше, отримує прибуток. Не може бути спричинена шкода державним інтересам при таких обставинах. І орган слідства це знає. Бо вони, якби вони там не знали, то вони б не видаляли із повідомлення про підозру оці норми статті 100.1, пункту 100.1 статті 100 і 129.4 статті 129. Зрештою, ваші аргументи оціни суд. Але ви знаєте, тут не треба, щоб оцінював суд. Ну, так чи інакше він це зробить. Це факт очевидний. Ми сподіваємося всі, що суд буде. Давайте... Можна два слова буквально? Так, буквально тільки два слова. Те, що робили адвокати у першій інстанції і другій інстанції, вони саме і намагалися довести те, що адвокат зараз говорить в студії тут, про те, що підозра є безпідставна. А саме тому вона безпідставна, тому що ті всі аргументи приводились. І ми були свідками, ну, практично там майже весь день дебатів і аргументів, які застосовувались. І поки що суд не вирішив. Тобто суд не дослухався до тих аргументів, а навпаки суд взяв до уваги ваговими аргументами сторони звинувачення. Тому це не є той етап, на якому вже приймається рішення Насірова винувати чи не винувати. Саме тому ми і не хотіли зараз заглиблюватися. Це тільки той етап, де суддя сказав, що підозра була обґрунтована, а після цього починається кримінальне провадження. І власне, прокурори повинні доводити, збирати всі матеріали, робити процесуальні дії різні, слідчі, а потім передавати матеріали вже в суд. І в суді оці вже будуть далі доводи в майбутньому доводитися. Чи є вина у Насірова, чи немає. Сьогодні заглиблюватися в ці юридичні деталі, хотіли більше розібратися в тому, яким чином пан Насіров може скористатися своїм нинішнім становищем. Тепер він офіційно перебуває під
домашнім арештом та носить електронний браслет. Сьогодні близько опівдня він прибув із цим браслетом на допит в НАБУ. От як це відбувалося? Дивіться, це там на ногі є така штука, є такий персональний мобільний девайс, на який навіть можуть дзвонити. Покажіть на камеру, будь ласка. Дивіться, я думаю, вже їх бачили багато разів. Тобто іменний, персонально на мене, скажу, можуть зателефонувати. Ну, найкраща річ, щоб не було навіть запитань, в любий час, в любий момент телефонують. Я відповідаю, ну, якщо там не в душі або щось десь, завжди зі мною тепер. А от керівник спеціальної антикорупційної прокуратури Назар Холодницький уточнив, що це все-таки не персональний браслет, його довго шукали, виявляється, і ось як це відбувалося. Браслет одягли, його довго шукали вчора, була епопея з тими браслетами, бо КПК написано, а на всіх браслетів, на жаль, не вистачає. Там, наскільки мені казали, що наче хтось когось там знімали, не знаю. Подробиць, це питання до нас поліції. Але головне, наша задача і наша вимога була, щоб цей браслет був у нього. Пане Вікторе, от про цей браслет хотілося б трошки детальніше. Що це за пристрій, що це ви за знаєте, девайс? Ну, я ж адвокат і... Може, просто такі речі не цікаві. Якщо ви стикалися, я напевно. Я знаю, що це якась там пристрій, який дозволяє контролювати, але це не мої обов'язки. Я не браслетчик там, не супроводжувач. Ми знаємо випадки про те, як люди позбувалися цього девайсу і таким чином отримували безконтрольність, скажімо так, з боку правоохоронних органів. Мої клієнти отримували можливість захистити себе в суді або на стадії слідства, і вони не ухилялись від слідство там девайсами, нічого не знімали. Пане Юрію, а ви довіряєте? Звучить, що, я перепрошую, просто так звучить, що ви зараз навіть даєте гарантію от з екранів телевізорів про те, що ви гарантуєте, що пан Сіров не втече як адвокат його. Ну, звичайно. Тобто ваші гарантії 100%. А якщо так станеться, що він зникне кудись на певний час, фахівець, то всі питання до вас зараз, якщо ви даєте таку гарантію. Він абсолютно свідома людина. Він знає, що винуватості його бути не може. Не те, що там якісь докази можуть з'явитися. Не можна говорити про докази в цій справі. Їх просто не може бути, оскільки вона підозра юридично неспроможна. Він про це знає. І навіщо йому, та взагалі не йому, а комусь іншому. Так навіщо іншим, тоді була вся ланка, яку ми спостерігали, як дійсно тут серіал драматичний, трагікомічний його вже назвали, от з тією з швидкою допомогою, потім з неможливістю поставити діагноз, тобто непритомністю, все інше. Якщо він такий, ну, впевнений в тому, що він невинний повністю, в чому була проблема? Прийти в НАБУ і дати свідчення якісь певні? Ви знаєте, я на першій стадії цього не був, як ви говорити, подій. Але, як мені розповідали адвокати, я знаю те, що знаєте і ви, що йому стало зле, він перебував в лікарні, проходив обстеження, проходив певні процедури, і потім розпочалося вже втручання працівників НАБУ. І далі вже ситуацію він не контролював. Він був, власне, став з суб'єкта об'єктом цих подій. А який взагалі йому діагноз поставили? Що викликало його непритомність протягом великої кількості годин? Що це за діагноз медицинський? Можна наскільки я не вдавався в деталі. Ну, як адвокат, ви ж маєте знати. Як адвокат я займався правовою ситуацією займався, а непритомність то займались там. Вони рятували, я так розумію, своїх колег, вони були переконані, що його життю загрожує небезпека. А, тобто це прикриття було чи що? Ні, вони загрожують, що його життю загрожує небезпека. Втручання, невідомо який стан людини. Може бути якісь некваліфіковані втручання медичні. Так, як невідомо, в нас медичні. Такі, ну, в Феофанії, ну, найкращі лікарі говорять. Вони не можуть поставити діагноз людині, якому говорять про те, що в неї начебто, ну, серцева недостатність там, чи серцевий напад, або гіпертонічний криз. Тобто, ну, він не викликає, ну, це будь-який медик вам скаже, що він не викликає непритомність на кілька годин. Але ж він перебував не тільки в Феофанії, його вивозили за тобто, територію. Тобто, жоден лікар не зміг поставити за цей час діагноз, коли його возили від клініки до... Ні, ну, те, що в нього були проблеми. Здоров'я це не константа, вона змінюється, може бути краще, може бути гірше. В той момент, коли виникла ситуація, пану Назірову було зле. Зараз вона стабілізувалася, стан здоров'я, і тому він, ви бачили, вже його досить пристойно виглядає. Ви знаєте, це стандартна робота фахових адвокатів. Ні, це якраз не фахових. Це абсолютно стандартна робота. Це не перший раз, коли ми бачимо саме непритомність, або будь-який топ-чиновник, з яким підозри. Будь-який чи топ-чиновник, з яким відбуваються якісь подібні там заходи з боку правоохоронців, ми бачимо, спостерігаємо приблизно однакову картину. Тому це є стандартний якийсь алгоритм дій адвокатів, які вони, мабуть, здійснювали, і якби тут це зрозуміло.
Тут зараз важлива інша історія. Чи не буде тут повторення справи, як з Мельником? Пам'ятаєте, ректор податкового університету, який також таким електронним браслетом втік, десь в Сполучені Штати Америки, от, який також мав кримінальну справу, от, і таке інше. Оце дуже важливо. От, і це перше. Друге, дуже важливо, щоб було найменше втручань пана Насірова в розмовах, ще щось по відношенню до тих всіх підлеглих, які, власне, і займалися цими справами. Тому що я був сам шокований, речі, від того, коли в суді прокурори сам почали... В своєму коментарі, який ми вже сьогодні почули, що це його нове становище якраз і дозволить йому мати більше можливостей. Так, він так сказав, що це дасть йому більше можливостей, але зараз завершу. І для спілкування з пресою, і для свого захисту. Але давайте я завершу, будь ласка, думку. Але він сказав на суді, і так само підтвердили це прокурори, що величезну кількість роботи по прийняттю рішення цих робили його підлеглі. Але інший бік справи в тому, що прокурори сказали, а як могли підлеглі робити ці рішення швидше, чим поступали заявки від тих фірм, які хотіли відстрочити. Тобто ви чудово розумієте, що це якась нестиковка в процедурах, а це означає, що без вказівки керівництва, без яких інших речей, знову, це буде неможливо. Знову ви починаєте говорити про справу по суті? Ні, я говорю не про справу по суті, про те, що дуже важливо, щоб пан Насіров зараз не втручався в процес. Ми це розуміли. Рухався. По-перше, дуже важливо, щоб пан Насіров залишався в країні, для того, щоб не втручатися в цей процес. Сумніви в цьому є, оскільки стало відомо про те, що пан Насіров має найменше ще два громадянства, окрім українського, так? Британське та угорське. Ну, принаймні, він сам цього не підтверджує, але є відповідні документи, які це підтверджують. І от наявність у нього закордонних паспортів і викликає сумніви в тому, що він може буде залишатися на території України, тому це питання постійно до нього спрямовували, і ось як він сам на це відповів. Абсолютно більшість паспортів забрали при обшуках. Вони знаходяться вже у детективів. Кажете, абсолютно більшість, скільки? Ну, я не знаю, скільки. От я зараз подивлюся. Два закордонних, один внутрішній. От я подивлюся зараз, які забрали. Потім мені треба буде поїхати, подивитися, якщо залишилися якісь паспорти. Я їх з задоволенням, з великим здам. Дуже важко дійсно запам'ятати, скільки у людини є. Ну, можливо, це просто наслідки того, що було там проблеми певні нещодавно зі здоров'ям. Тобто, ну, пам'ятати, скільки паспортів людина має чи ні. В нас, в принципі, два паспорти – внутрішній і зовнішній. Ну, у мене, принаймні. Ну, і дипломатичний може бути у людини. Про які абсолютно більшість говорить пане Сіров? Дипломатичний може бути також. Може ну, добре, три. Ну, а інші, про які він говорить, що він не пам'ятає, скільки треба подивитися. Ну, ви знаєте, ви чіпляєтесь за слово, хапаєте за язик. Ну, це не слово, це слово конкретно слово і пана Насірова. Абсолютна більшість. Три паспорти, абсолютна більшість. Це і є абсолютна більшість. Він потім сказав, що він ще не пам'ятає, треба подивитися. Не пам'ятає, треба глянути, може, треба подивитися. А які ще можуть бути паспорти? Ну, може, там якийсь старий паспорт ще є. Ну, британський в нього є паспорт? Ні, ну, британський паспорт, ви ж бачили це в суді, коли нам надали довідку, невідомо ким виготовлена, і написали, що він громадянин Британії. Ми знаємо, що Британія – це королівство, тобто там піддані. Ну, тобто на українській мові людина підписала. Ну, там багато таких несостиковок в цьому документі, що його не слід навіть приймати до уваги. Тобто ви спростовуєте, що в нього є британське громадянство, а угорське? Так, знаєте, я не знаю, звідки це береться. Написати можна, як в тому анекдоті старому, да? Но п'ятно-то осталось. Угу. Так що давайте не будемо до анекдотів доходити. Тобто, якщо все-таки це громадянство друге чи третє в нього є, і додаткові паспорти в нього є, то скористатися він все-таки ними зможе. Це не впливає. А чи є можливість все-таки змусити пана Насірова, якщо він справді все-таки має ці паспорти і британські, або угорські, все-таки змусити його здати їх, пане Юрій? Ви знаєте, судовим рішенням, який, власне, і описував цей запобіжний захід, зобов'язане це Насірову сьогодні через суд здійснено вже. Тобто він зобов'язаний це зробити. Якщо він цього не зробить, а насправді він ці паспорти має, він порушить одну із частин зобов'язань, яку він не виконає. Тому наслідки порушення будь-якої частини будь-яких зобов'язань по ухвалі про запобіжний захід, наслідком є те, що сказав пан Холодницький, тобто ті 100 мільйонів застави, вони підуть в дохід держави. От, тому, якщо паспорти він не здасть, а вони в нього є, я так розумію, що прокуратура чи звинувачення буде, власне, і доводити той факт, що він не виконав частину своїх зобов'язань.
Я не знаю, яка там була довідка, чи правильна, чи неправильна, але справа ж не в довідці з британського посольства. Справа в тому, чи є паспорт, чи немає. Тому, як там написано було в довідці, це не має ніякого значення. Вона там, по суті, було зрозуміло те, що у судді представляли прокурори, що начебто паспорт є. Але в даному випадку це не має значення, тому що суд зобов'язав Насірова здати всі паспорти, тобто всі ті, які можуть давати можливість йому перерву. Ми зараз дамо можливість вам висказатися, що викликало вас таку посмішку під час озвучення 100 мільйонів. Ну, давайте ще повернемось до цього питання, після того, як послухаємо про поточні події, що саме зараз відбувається біля приміщення НАБУ. Там перебуває наш кореспондент Ксенія Середа. Вона стежить за тим, коли пан Насіров з'явиться перед пресою. За 6 годин, майже 6 годин триває. Ксенія, будь ласка, допит. Що відбувається зараз? Чи завершився вже допит? Чи є якісь перспективи на найближчу годину? Власне, допит досі триває. Насіров так і не вийшов до журналістів. Сподіваємося, що це відбудеться вже найближчим часом. До нас вийшла речниця НАБУ Світлана Оліфіра. Вона розповіла, що за законом, в принципі, допит може тривати впродовж 8 годин із перервою 2 години. Якщо там, скажімо, треба людині поїсти чи сходити в туалет. Але наскільки ми розуміємо, сам Насіров зацікавлений в тому, щоб справу швидше передали до суду. Відтак він не поспішає виходити до журналістів і досі перебуває на допиті. Можете бачити, що всі його чекають, але нікого до нас власне ніхто не вийшов. Речниця НАБУ не знає, скільки годин ще буде тривати допит. Каже, що цією інформацією вона не володіє. Власне, так само вона нам не змогла відповісти, що саме його будуть розпитувати, посилаючись на те, що це таємниця слідства, і розголошувати цю інформацію вона не може. Тож ми залишаємося на місці слідкувати за тим, коли вийде пан Насіров, і, власне, розповість, про що з ним говорили і чому так довго відбувається допит. Ну, сподіваємось на твоє терпіння і наших колег-журналістів, адже невідомо, коли це станеться. Ксенія Середа працює зараз під стінами НАБУ, нагадаю, слідкує за появою пана Насірова, який, до речі, як ми тільки що почули, зацікавлений в якнайшвидшому рішенні саме в НАБУ. Ну, а що стосується спілкування з речницею НАБУ Світланою Оліфірою, ми можемо зараз частину її меседжу дати в нашому ефірі. Процес проведення слідчих дій, якими є власне допит, на який з'явився голова ДФС сьогодні, свідками чого ви всі були, є таємницею досудового розслідування. Він не є публічний, ані тема, про що йшлося, ані якісь результати, ані його тривалість, ані чи будуть якісь далі подальші дії, такі питання ми не коментуємо, зважаючи на те, що, знову ж таки, ця вся інформація відноситься до таємниці досудового розслідування. Ну, поки що більше таємниць, ніж інформація, але наші журналісти продовжують слідкувати за подіями, і щойно пан Насіров вийде, ми включимо це його в прямий ефір і зможемо почути. А повертаючись до теми паспортів, пане Вікторе, ви щось хотіли зауважити, мені здається. Да, ми так обговорюємо, що, можливо, держава збагатиться на 100 мільйонів гривень, якщо там щось Насіров порушить. А я подумав, може бути правова колізія виникнути. Уявіть собі, що, ну, такий гіпотетичний варіант, збагатились на 100 мільйонів, а потім справа закривається, відсутність складу злочину, або виправдовувальний вирок виносить суд, виправдовує. Що тоді робити? Ну, можливо, це буде цікавий момент. Лише на особливому рахунку якомусь лежать, їх же не будуть витрачати зараз до рішення, да. Правильно? І далі. Ми говоримо про те, що таємниця слідства, про що там говорили, в той же час уже в інтернеті стоїть повний текст підозри. Всі можуть з нею ознайомитися і побачити, що ми абсолютно праві, коли говоримо, що компільована стаття СОТА, не згадується 129.4, які виправдовують. Як тільки ці статті вписати в ту формулу обвинувачення, то наступне, що повинен зробити прокурор, це закрити провадження взагалі відносно Насірова. Це очевидно для всіх. Пане Юрію, ви знаєте? Ну, тому що вони говорять про те, що не може бути шкоди, якщо його діями, якщо дії йдуть на користь державі, оскільки сума, яку платить суб'єкт підприємницької діяльності, збільшується. От і все. Пане Юрію, ви знаєте, от цікаво, стільки багато ми приділяємо уваги саме тому, що відбувається зараз з НАБУ. Ми говоримо, що це майже історичний момент в Україні. От нарешті незалежна структура взялася за найвищих посадовців. Про це вже проговорили і наші європейські партнері, і з Сполучених Штатів, про те, що вони так горді тим, що от сенатор Маккейн, якщо не помиляюсь, сказав, що він підтримує українську владу в цій справі, горді, от з Насіровим розібратися. На вашу думку, якщо от пан адвокат настільки впевнений,
впевнені, впевнений в результативності його справи як адвоката, то що це зараз відбувається? Випробування для органів, тоді для яких? Або це ширма, тоді для кого? От ви як депутат можете знаєте, тайну відкрити? Це виглядає наступним чином. Президент хоче бути гарним і демонструвати нашим партнерам міжнародним, що він бореться з корупцією. Тому він не гальмував цю справу, коли підозру намагалися Насірову вручити і вручили, і таке інше. Але в той самий час адміністрація президента і його помічники робили все можливе, щоб Насіров втік. Це для нього був би найкращий сценарій. От. Ну він не втік. Не втік, і слава Богу, є можливість зараз там в суді розглядати, чесно змагатися, доводити його неправоту чи правоту і таке інше. В той самий час президенту не подобається те, що НАБУ дійсно заплила за буйки. А НАБУ заплила за буйки. Тому що справа Насірова, справа Онищенка, інших багато справ, справа Енергоатому там по Мартиненко і всім іншим, і справа любих друзів, які є близьким оточенням президента, говорить про те, що ці всі люди можуть починати давати свідчення. Свідчення в тому числі такі, які, можливо, не подобаються ні любим друзям, які біля президента, і або президенту в тому числі. Тому, якщо дійсно ця справа буде розвалена, або її будуть старатися розвалити по Насірову, то буде ставати питання щодо того, чи взагалі НАБУ компетентне, чи не треба голову НАБУ звідти взагалі прибрати. І як приклад будуть показувати справу Насірова в разі, якщо захочуть її розвалити. Разом там, наприклад, з прокуратурою і все інше. Чому я так говорю? Тому що я бачу, яка страшенна боротьба зараз розгорілася навколо впливу і тиску на НАБУ, навіть через незалежний орган, який має здійснювати аудиторську перевірку. Це три незалежних аудитори від президента, від уряду. Скандальна ситуація, але це все ланки одного ланцюга. І це говорить про те, що президент в будь-який спосіб хоче мати максимальний вплив на НАБУ для того, щоб мати можливість, наприклад, отримати негативний висновок аудиту такого і звільнити Ситника. Це єдиний спосіб, де директора НАБУ можна звільнити. А для того, щоб були ще додаткові підстави, можливо, ця ситуація з Насіровим може бути використана і так далі. Тому нам дуже зараз важливо, щоб ця справа по Насірову розслідувалась об'єктивно, щоб була у дуже великому центрі уваги і журналістів, і громадськості, так само і всі судові засідання максимально відкриті, для того, щоб там було чесне змагання сторони звинувачення, яке є, і адвокатів, які захищають Насірова, тому що у нас є презумпція невинуватості України. От. Але нам ще більш важливо, щоб Насірова не загрожувало його ні здоров'ю, ні життю, нічого, тому що він є дуже цінний свідок, тому що через Державну фіскальну службу проходять величезні потоки корупційні по відкатам по ПДВ, по митниці, по контрабанді, по різним схемам, таким як з Онищенка були пов'язані, де на 2 мільярди дали відстрочення, а потім їх взагалі не заплатили. І багато інших речей. І тому пан Насіров є надзвичайно цінний свідок. І, можливо, він ще багато чого знає. Тому ті справи, де НАБУ заплило десь за буйки, як тут, знаєте, наші політики там говорять дуже багато, в топ-політики в адміністрації президента, можливо, це когось і тривожить. Тому от ми маємо і такий ажіотаж навколо незалежного аудиту НАБУ, і аудиторів, відбору цих аудиторів. І тому ми маємо такі от маніпуляції навколо справи з Насірова. Ваш опонент, адвокат пана Насірова, досить скептично. Ну, в даній він ситуації... Він захищає позицію Насірова, і він робить свою роботу професійно, і нехай її виконує. Ситуативний опонент, я б так сказала, досить скептично ставиться до ваших слів. Чому? Ну, я ще раз говорю про що те, що... Ви впевнені в тому, що не можна, тут немає жодного... Не можна неправовими методами добиватися правосуддя. Якщо ми зруйнуємо правосуддя в країні, то у нас не буде вже країни. Це ж очевидний факт. Ми говоримо про правові методи зараз. Хіба це правовий метод? Який якщо саме? Ну, от, дивіться, пункт 100.1 статті 100 передбачає, що це є перенесення строків сплати податків. Так ви це в суді доводите, Це вам треба доводити в суді. Ми хочемо, щоб ви в суді доводите це в суді. Якби детективи НАБУ і прокурори це вказали в формулі звинувачення і представили це суду, то суд би запитав їх, то чого ви до мене прийшли? Тут же немає складу злочину і бути не може. А так нам говорять, що давайте тут ми будемо грати, тут не грати, тут рибу заворачував. Так не буває. Наші бійці ідуть зі зброєю на сході. Якщо ми скажемо, вони озброєні, і не скажемо, що вони бійці АТО, то що вони? Тоді злочинці. Друзі, для мене ситуація повинна бути повністю обстежена. І не може бути так тут, от, як я говорю, вибіркового. Для нас найголовніше, щоб це все відбувалося, про що зараз каже адвокат, в суді.
Оце є майданчик той, де треба один одному доводити. Не в студії, не тут серед нас. Але саме нам треба забезпечити, щоб нічого не сталося якогось форс-мажору, щоб випадково вже суд і не може відбуватися. Будь ласка, є захист професійний, є професійне обвинувачення. Нехай змагаються адвокати між з прокурорами. Нехай вони виконують свою професійну роботу. В своїй промові сказали про те, що є дуже багато фактів порушень і на митниці, і інших корупційних справ, пов'язаних саме з цією з системою ДФС. Чому тоді НАБУ береться за здалегідь провальною справою, саме з таким звинуваченням, знаючи, що в адвокатів є залізні факти, контрфакти? Чому вони саме по факту не беруть за ці справи, які дійсно можна довести? Давайте не давати оцінку. Давайте, будь ласка, не давати оцінку провальні. Ви сказали, я просто з ваших слів зараз говорю. Вони провальні чи не провальні? Я просто говорю про те, я слухаю позицію адвокатів, я бачу, як підігрують інколи, я просто бачу, як підігрують з адміністрації президенту судам, щоб суди дали можливість це зробити. Наприклад, там, Солом'янський суд, це конкретне підігрування, коли вони взагалі бездіяльністю почали займатися. Тобто я бачу це підігрування. І я говорю про те, що нам важливо, щоб все було в правовому, в правовій площині, щоб суди займалися своєю роботою, адвокати своєю. Ви не відповіли на моє питання. Ви тільки що сказали, що є багато фактів порушень, починаючи з митниці. Чому ці факти не розглядаються НАБУ і іншими правоохоронними органами? Ці факти НАБУ розслідуються по інших кримінальних справах. Якщо НАБУ по одній конкретній кримінальній справі, ті, які зараз адвокати захищають Насірова, пред'явило підозру, а по іншим не пред'явило, це означає, що вони, значить, не готові ще. Але мало того, навіть коли ми були в суді і запитували у прокурорів, чи вони за збігом цього часу у Солом'янському суді будуть пред'являти нову якусь там підозру. Це так само класична схема правоохоронних органів, що одна підозра збігла час, значить, пред'являють, тут же відпускають і пред'являють другу. Вони кажуть, ні, не будемо. Ми не будемо цього робити. Ті кримінальні справи, якими ми займаємося, розслідуємо. Ми їх доведемо до тої стадії, коли можна пред'являти підозру, і будемо тоді це робити. А пане в той Вікторе, час, коли ми були у суді вночі, пане вони сказали, ми цього робити не будемо. Тому це питання пан часу. Пан Юрій Дерев'янко назвав вашого підзахисного цінним свідком, який може свідчити ще у багатьох якихось справах, що стосується перших осіб держави, можливо. Так от питання, він справді щось таке знає? Вам відомо про такі факти, які можуть бути? Знаєте, я захищаю пана Насірова в цій справі, і, наскільки я розумію, він людина порядна і кваліфікована. І те, що він не дозволив би собі приймати участі в будь-чому протизаконному, для мене це очевидно. Тому, пан Юрій, при всій повазі, я просив би вас все-таки дещо термінологію так зважувати, характеризуючи когось третього. Ви знаєте, я не говорю про те, що хтось винуватий. Він цінний свідок. Звичайно, вибачте, так, це пан Юрій свідок так, може так, бути висловився, тільки, я повторюю. Свідок може бути тільки якихось протиправних дій. Тоді він не цінний свідок. Тоді він просто сторонній спостерігач, як ми з вами. Будь-який свідок є цінним для будь-якої справи. Чи для виправдальної, чи для... Якщо так, тоді я підтримую. Для виправдальної, то тоді так. Будь-який цінний. Але я хочу наголосити, що пан Насіров – це голова Державної фіскальної служби. Якщо ви запитаєте як адвокат у своїх колег, які займаються господарськими справами, і ви запитаєте, ще не повертає, наприклад, ПДВ сьогодні фіскальна служба за відкати, вам всі скажуть, що повертає. Виникає питання, а це як відбувається? Як пан Насіров, який в Державній фіскальній службі її очолює, і як взагалі вся вертикаль президента таке дозволяє в країні робити? Тому, коли я говорю про цінність свідка, так, це не мова йде, що не звинувачення, він дійсно свідок. І по багатьох різних справах, якими займається НАБУ, він для них цінний свідок, тому що він має знати все. І саме це я маю на увазі. Пане Вікторе, ви говорите про те, що він порядна людина. Зрозуміло, але я було б дивно, якщо почути від адвоката от такої порядної людини, що він не порядна людина. Ви адвокат, ви маєте захищати свого підзахисного. Це тобто інші тому. Слова це від вас почути було б неможливо. Це не просто. Тому. Це я просто знаю, було неадекватно. Він, на посаду він прийшов, він не кар'єрний митар, він бізнес, пройшов конкурс, фаховість підтвердив свою. І я просто відчуваю по собі, я теж вів декілька компаній, стало більше порядку в податковій службі. Ви знаєте, так. І пане Юрію... На рахунок конкурсу можна два ви слова? Ви знаєте, просто про порядок говорять про те, що зараз відбувається в Державній фіскальній службі. Після того, як виконуючим обов'язків зараз є пан Продан, то от за останніми спостереженнями мало що змінилося. Тобто ця людина з тієї ж системи, тобто система працює за старими правилами. Чи ви можете підтвердити це, чи ні? Жодних сумнівів нема, що система працює і за Насірова за старими правилами, і за зараз. Просто дуже маленький період часу, коли його відсторонили.
важко ще аналізувати ці зміну правил чи відсутність зміни. Думаю, що вона не може змінитися. Значить, на рахунок того, що все стало краще. І на рахунок конкурсу. 30 секунд. Значить, якщо ви піднімете всі результати конкурсів, то там були кращі люди, краще за результатами балів, які були на конкурсі, але переміг представник БПП. Тобто Насіров. Я перепрошую, з'явився пан Насіров перед камерами наших колег. Давайте послухаємо, що він говорить.